Христос народився. Славімо Його. Пані та панове, щиро вітаю вас з величним святом Різдва Христового і, звісно, що вітаю з прийдешнім Новим Роком. Чому вітаю вас в грудневі дні? Ви, напевно, будете дивитися це 26 числа. Та тому, що саме 25 грудня у дохристиянські часи день реально ставав довший. Саме тому, що цей день, 25 грудня, називали днем непереможного сонця. Що означає непереможне сонце? Непереможне сонце означає, що реально природа долає темряву, а природа усьому голова. Казав наш великий Сковорода, будучи абсолютно зануреним у християнство. Що означає народження Сина Божого? Себто, що означає нова філософія, нова релігія, християнська релігія? Ця релігія, на мою думку, означає дві найосновніші фундаментальні речі. Тобто два найосновніших духозведення. Перше – це правда. І якщо мусульмани кажуть, коли пускаєш стрілу правди, то змасти її медом, то християнство каже – пізнайте правду. І вона зробить вас вільними. Хоч яка ця правда буде гірка, хоч яка вона буде складна, хоч яка вона буде жорстка, але християнин завжди приймає цю правду, тому що приймає її з вірою в те, що воскресіння подолає смерть, з вірою в те, що світло подолає темряву. А саме 25 грудня світло починає долати терміну. Бо після 3 днів сонцестояння, врешті-решт, день стає довший. Врешті-решт ми з вами, всією мілітарною спільнотою, виходимо на шлях світла і шлях перемоги. Ми ніколи не сумнівалися у нашій перемозі. А сьогодні ми маємо її переконливе і численне підтвердження. Отже, така вона правда, християнська. Правда, яка аж ніяк не заперечує великої сили дохристиянських вірувань у силу нашої великої природи, у силу нашого сонця. А друга константа християнської віри – це любов. Любов до всіх? Ні. Любов до ближнього. А хто такий ближній? Той світогляд, чий близький тобі. Не можна любити всіх так, як ти любиш свою маму, свого тата, свою дитину, свою батьківщину, свою землю. Так ти любиш тільки ближніх. Інших ти любиш іншою любов'ю. Тому друга сторона цієї любові – це ненависть. Сліпуча, красива, розкішна ненависть до чого? До зла, до злочину, до брутальщини, до брехні, до сатанизму. І тільки тоді, коли ми вмикаємо ось цю праведну батарейку християнства, яка складається з любові до добра за апостолом Павлом, і ненависти до зла, ми реально стаємо тими, які сповідують віру, привнесену щонайменше 2000 років тому. Цей рік, 2023, у який дозволяє нам вступити Бог, небо, природа, космос, ідея, без сумніву, стане роком нашої великої перемоги. Тому, що всі наші сьогоднішні думки у це велике Різдво, винятково біля наших воїнів, світлину яких ви бачите зараз перед собою. Це мої рідні, дорогі свободівці, серед яких Юрко Сиротюк, Ігор Петренко, і інші дорогі і рідні люди, мені, зокрема, і сподіваюся, усій країні. Велика подяка кожному воїнові, що несе правду Христову і любов Христову, як найосновніший прапор нашого життя, не лише через цілу нашу багатостраждальну, але таку мужню, таку героїчну, таку світлу країну, а несе прапор визволення від зла через увесь світ.
Тому без сумніву 2023 рік стане роком великої української перемоги. Без сумніву ми своєю мужністю, своїм героїзмом, своїм служінням великій ідеї змінимо цей світ. Очистимо цей світ від лицемірства, від компромісів зі злом, від угодовства, від абсурдних дискусій на теми, які не вартують виїдженого яйця. Нехай з вами цього року, 2023-го, буде єдність в чому? В єдність в найголовнішому. А найголовніше для нас – перемога над диким ворогом. Усе решта – вторинне і другорядне. Нехай рік 2023 стане переломовим у нашій історії. І нехай це буде остання національно-визвольна війна українців проти одвічного ворога. І нехай наші внуки і наші діти тільки розбудовують нашу пребагату землю. Христос народився, славімо Його, заходьмо в 2023 рік як переможці, сильні, мужні, незламні, нескорені, світлі. Слава нації, смерть ворогам!